Близько 250 людей взяли участь у флешмобі «Біжу за Азовсталю в Запоріжжі», говорить Наталія Соловйова, ініціаторка цієї акції, волонтерка патронатної служби Азову Запоріжжя. Ідея прийшла мені, тому що я зрозуміла, що інформаційний шум навколо наших захисників, він починає потроху вщухати, але, на жаль, там мітинги не отримують належного інформаційної підтримки, просто тому що на них важко зібрати людей, це вже не дуже цікаво, тому я вирішила, що треба зробити якусь акцію. Але вийшло так, що коли я почала ділитися ідеєю з дівчатами, дружинами, сестрами, хлопців, то вони відгукнулись дуже жваво. І спочатку до нас доєднався Луцьк, потім Тернопіль, потім Львів. До флешмобу приєднались жителі Запоріжжя, переселенці з тимчасово окупованих територій та місць, де ведуться бойові дії, бійці полку Азов. Кожен підтримує свою державу так, як вона може. Хтось служить, а хтось, от як ми. Ви маєте, ваша родина має стосунок до Азову? До ЗСУ. Я прийшов виразити свою позицію. Маріуполь – це Україна. Я жив в Маріуполі. У мене багато знайомі працювали на Азовсталі. Взагалі, ми з Бердянська, а мій чоловік – військовослужбовець. Оцей забіг, я сюди прийшла, щоб підтримати дружин. Бо з дівчатами я дуже добре спілкуюсь, підтримати усіх хлопців, не тільки ВМС, не тільки Азов, усіх хлопців, які там були. У флешмобі взяли участь друзі рідні полонених воїнів з Азовсталі. Сьогодні сюди ми прийшли з друзями і рідними. Наразі серед нас є дружина бійця, який зараз знаходиться в полоні. Ми прийшли підтримати наших захисників, тих, хто зараз в полоні, і особисто я свого чоловіка, він батька і брата, тому що в полоні не тільки мій чоловік, а й його син. Учасники подолали символічну дистанцію. Бігли тротуаром уздовж проспекту Соборного від міської ради до обласної. Фінішують, коли останній захисник Маріуполя повернеться додому, наголосила Наталія Соловйова. Поки всі наші захисники Маріуполя не повернуться додому, ми будемо продовжувати робити різноманітні акції, спортивні, культурні, будь-якого характеру, щоб привернути до них увагу. Я радий і щасливий, що, може, хоч чим допоміг тим бойцям, які нас захищали в Маріуполі, що чим хоч допоміг Україні, поучаствував хоч немножко в приближенні перемоги. Ну, ще класно було. Спортивний флешмоб «Біжу за Азовсталь» триватиме ще тиждень. Щоб приєднатися, треба роздрукувати відповідний хештег «Run for Азовсталь», прикріпити його на одяг, сфотографуватися і викласти світлину в соціальних мережах.